У складі Олімпіка проведено заміну. Коли залишив 20-й номер Іван Матяш. Замість нього грає 34-й Володимир Танчик. На сьогоднішньому матчі присутні 1380 глядачів. Дніпро, дякую вам за підтримку. Thank you.
Проведено заміну у складі Дніпра. Голи залишив 17-й номер Денис Валанюк. Замість нього грає 87-й Олег. Thank you.
Кошенєв. Замість цього грає 33-й Дмитро Нагієв. Thank you.
наконец-то. Есть. Танчик, молодец. Молодцы, пацаны, давайте еще. Еще один давайте. Так, держать. На 85 я принимаю, что мяч с ворота Днепра забыл 34-й номер Володимир Танчик. Thank you.
пацани.